Доброго дня, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо з подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Загалом за минулу добу пролунало 17 ворожих обстрілів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Режиму тиші ввечері дотримувались лише на Приморському напрямку. Найбільша ж активність ворога зафіксована на Донеччині. Ввечері проросійські найманці понад 3 години з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по південно-східних околицях Авдіївки. А з озброєння БМП ворог двічі обстрілював наші укріплення біля Зайцевого. Крім того, вночі під вогнем противника опинилися захисники Майорська і Невельського. Наразі українські військовослужбовці, незважаючи на ворожі обстріли, активно готуються до зимового періоду. В бліндажах буржуйки вже встановлені, дрова заготовляються, от у Маріуполь вже рознарядки виписані на отримання дров. Кожен день буде підвоз дров на всі позиції. Проблем з дровами не буде. В майбутньому, як підуть морози, нам обіцяють, що будуть возити вугілля брикет. Також бійцям почали роздавати новий теплий одяг та взуття. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. На загальновійськовому полігоні «Широкий лан» відбулися тактико-спеціальні навчання підрозділів охорони частин повітряного командування «Південь» Збройних сил України. Перший день навчання одразу по приїзду підрозділів охорони частин у полі за лічені години облаштували наметовий табір зі столовою, штабом, світлицею, житловими наметами, медичною та черговою частиною, пересувним місцем зберігання зброї та польовими санвузлами. Практичним стрільбам передувала теоретична підготовка та ознайомлення із заходами техніки безпеки. В ході навчань бойові розрахунки відпрацьовували злагодженість та чіткість дій у ситуаціях, які можуть виникнути під час справжнього бою. Військовослужбовці підрозділів охорони повітряного командування «Південь» продемонстрували дійсно відмінні результати зі стрільби. Стріляли зі своєї штатної зброї, тобто із кулеметів ДШК, «Утьос», зенітних кулеметів, з зенітних установок. Що виникне така ситуація, що треба буде дійсно відбивати напад ворога або з суші, або з повітря. Тобто вони спроможні це зробити рішуче і професійно. Під час ведення вогню по атакуючим піхотним підрозділам та бронетранспортерам необхідно було миттєво відбивати напад гелікоптерів. Згідно з програмою навчання, особовий склад відпрацював і нічні стрільби. На нічних стрільбах також імітували це в напад в повітряного противника. І слід зазначити, що результати дійсно були відмінні і довели тим, що підрозділ охорони повітряної команди «Південь» здатні виконувати свої завдання за призначенням дуже вдало. Окрім бойових стрільб, на полігоні також були проведені заняття та складені заліки із знань матеріальної частини, тактико-технічних характеристик, особливостей бойового застосування озброєння, вимог керівних документів та правил стрільби. Додатково провели і заходи інженерної та медичної підготовки, облаштування позицій для стрільби та надання першої допомоги з евакуацією поранених з поля бою. На Галичині зібрались військові терапевти зі всієї України. Медики обмінялись досвідом та обговорили сучасні методики лікування найбільш розповсюджених захворювань серед бійців. Про це докладніше розповідатимуть наші колеги з військового телебачення. Понад 100 кращих військових лікарів усіх нехірургічних спеціальностей взяли участь у 2-му з'їзді військових терапевтів, який пройшов у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону та Національній академії сухопутних військ. Освіта лікарська, вона ніколи не закінчується, тому сьогодні це конференція наукова, тому що лікар повинен удосконалювати свої знання, повинен ділитися своїм досвідом. Це робиться все з метою для того, щоб, звичайно, покращити результати лікування наших пацієнтів. Сьогодні наші колеги-терапевти, кожен за своїм напрямком, буде мати можливість це все висвітлити, показати і загострити увагу. Я думаю, що багато питань буде тут сьогодні вирішено.
Більше третини звернень військовослужбовців за медичною допомогою пов'язані саме із захворюваннями терапевтичного профілю. За 3 роки ведення бойових дій на сході країни військові терапевти здобули чимало досвіду, який вартий поширення серед колег. Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, військове телебачення. І до інших подій. Перевезення з Матвіївки та пільговий проїзд. Ці два питання стали основними сьогодні під час засідання транспортної комісії міськради. На комісії були присутні жителі мікрорайону Матвіївка, які останнім часом з великими проблемами дістаються на роботу і додому. Оксана Костилько живе в Матвіївці понад 15 років. Жінка розповідає, їх мікрорайон повинні обслуговувати 48, 24 та 54 маршрути. Проте сьогодні працює лише 54-й. Который не справляется. А не подарят. Значит, с перевозками. Потому что по информации управления транспорта горосполкома 5 маршрутов должно быть большой вместимости. Мы наблюдаем только несколько маршрутов. И также 3 маршрутки малой вместимости. Окрім того, що маршрутки переповнені, за останні 2 тижні на зупинках люди змушені очікувати транспорт по 2 години і більше. Якщо 40 хвилин, за 40 хвилин можна було уїхати в робочу перевозку і домой вечером, то це було щастя для людей. Тому, будь ласка, прийміть міри для того, щоб не усугубляти ситуацію. Ще можу додати, значить, їжджу я з кінечної остановки, и в течение всей поездки наблюдаю, как люди в прямом смысле слова штурмуют маршрутки. Ці питання вже неодноразово обговорювали на комісіях, та виходу чиновники поки не знайшли. Відповідальний за міські транспортні перевезення депутат Сергій Мото запевняє, вже неодноразово вводив декілька маршрутів на Матвіївський напрямок. Однак з певних причин їх прибрали. Насобирал я всех жителей Матвеевки со своими маршрутами, чтобы открыть тот 48-й маршрут. Поработали 3-4 года и сами разбежались. Чтобы улучшить, мы должны еще 3 гармошки запустить. Они готовы это сделать. Но с моей стороны я подключил и облтепоэнерго, власти центрального района, чтобы в кратчайшие сроки убрать этот столб, который мешает развороту 54-й гармошки. Тож після довгого обговорення члени комісії прийшли до єдиного рішення – через місяць знов зібратися у цьому ж складі, а до цього вирішити та усунути всі перепони, які заважають маршрутникам працювати. Друге питання – це виділення компенсації за перевезення пасажирів пільгових категорій. 2 мільйони у нас було предусмотрено в початку року на автомобільний транспорт, 210 тисяч було погашення за 2015 рік. Пригородных перевозок. Вот. Остальная сумма была предложена для транспортных предприятий, кто желает принять участие в компенсации годного проезда, предоставляя соответствующий отчет персонифицированный. Тож, за останні 2 роки лише одна фірма взяла участь у цьому проєкті. І за цей період їй компенсували понад 1 936 000 гривень. Проте депутати наголосили, що цього замало, адже якщо фірм перевізників буде кілька, то і людей, які користуватимуться пільговим правом на проїзд, стане більше. Це питання також перенесли на обговорення наступного засідання комісії. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальник з Миколаївщини Олександр Скрипільов здобув перемогу у змаганнях з пауерліфтингу серед силових структур Європи. І з черговим досягненням його привітали колеги. Олександра Скрипільова, начальника караулу 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Южноукраїнська, вже не вперше вітають із перемогами у даному виді спорту. Чемпіонат Європи з пауерліфтингу та окремих вправ відбувався у Черкасах наприкінці вересня. Олександр здобув 1-е місце серед силових структур Європи та 3-е незалежно від вікової та вагової категорії. Тож під час оперативної наради рятувальники привітали свого колегу, вручили переможцю грошову премію і подячний лист. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр розпочав свій 84-й сезон. Відкривали творчий період бенефісом народного артиста України Василя Астафійчука. На театральному подвір'ї глядачів від першого до останнього зустрічає військовий духовий оркестр.
Театр, он универсален, театр синкретичен. Театр должен создавать праздник и настроение при любых обстоятельствах. В очікуванні третього дзвоника в глядацькій залі багато жвавих розмов, адже 1 жовтня відзначають кілька свят. Зараз от на прем'єрі перший раз, ми перший раз на відкритті сезону і дуже подобається, все так красиво. Я чекаю, що це таке нове, необычне. Надіюсь, що буде весело, цікаво. За настрій у глядацькій залі відповідав ювіляр із 30-річним стажем у Миколаївському театрі. Василию Остапичуку, народному артисту Украины, 60 лет. Мы на бенефисе не были ни разу, то есть интересно посмотреть, как и что происходит. То есть в театр ходим часто, ну, раз в месяц. Вот. А на бенефисе не были ни разу. Да. То есть спектакли пересмотрели, ну и позитив ни с чем не сравнимый. Бенефіс Василя Остафійчука розпочали урочистими привітаннями. Актор отримав нагороду за заслуги перед Миколаївщиною 2-го ступеня. Дуже приємно, що ми цей сезон будемо посвящати круглим датам, юбілярам, нашим майстрам сцени. Це уваження, дань майстерів, які внесуть прекрасне мистецтво в маси. Ну і, звісно ж, ми порадуємо нашого зрителя новими театральними прем'єрами. Перша вистава до відкриття сезону – трагікомедія Микити Воронова «Страсті по Торчалову», головну роль в якій виконує бенефіціант Василь Остафійчук. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.